3 пікапи кропивницьким волонтерам передали британці. З початку повномасштабної війни Патрік Макентайнер та Роджер Лорд перегнали близько 300 автівок в Україну. Чоловіки співпрацюють з волонтерськими організаціями та військовими підрозділами. Головна задача – знайти підходяще по критеріях авто. Машини у Польщі та Литві наразі дорогі, і всі вони майже скуплені. Тому, коли обирається машина у Британії, головне, щоб був хороший двигун і коробка передач, щоб була адекватна. Якщо вона потребує косметичного ремонту, то на це ми закриваємо очі. Тому що знаємо, українські майстри зможуть виправити усі недоліки. І щоб ми не привезли, вони все відремонтують. Чоловіки оглядають його, купують за волонтерські гроші та везуть в Україну. Подолати тисячі кілометрів дрібниці. Головне, що можеш допомогти, говорить британський волонтер. Є добро і зло. Кожному треба обирати свою сторону. Ми обираємо сторону добра, тому що якщо ти не допомагаєш, це означає бути на стороні зла. Чим більше нас поєднано, чим сильніше ми згуртовані, тоді у нас є сила. Цього разу автівки передали до благодійного фонду «Мачок». Там волонтери приводять їх до належного стану та передають військовим. Пікап – ідеальний варіант для поля бою, адже на таку машину можна приварити зброю та вражати ворога, стверджує волонтерка Юлія Куліш. По-перше, до нас звертаються військовослужбовці з офіційними запитами. Ми ставимо в чергу, тому що черга дійсно велика, попит значний. Ми вже не знаємо, де брати ці гроші, але то вже інша передача, скажімо так. Збираємо кошти, ми їх закумулювали. Автівка приїхала в Україну, вона відразу передається нашим механікам. Машини підуть на різні напрямки – Бахмутський, Запорізький та Східний. Свою роботу фонд «Мачок» розпочав минулоріч. Його заснували дві сестри. Жінки збирають гроші, проводячи благодійні розіграші та лотереї. Ми займаємось чисто військовими і лікарнями, тобто це наш профіль. Автівки – це не єдине, чим займається наш фонд. Це і амуніція, це тепловізори, це генератори, все, що потрібно нашим військовим на фронті. Обрати сторону добра можете і ви. «Мачок» вчергово відкрив збір на автівку для ЗСУ, задонативши на яку можна отримати призи. Всі деталі у соцмережах благодійного фонду. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.